Але, схоже, карантин вдарить не тільки по наших гаманцях, а й по наших серцях. Наприклад, я і мій коханий. Ми живемо і працюємо на дві країни. І ніколи не розлучалися більше, ніж на два тижні. Але кордони закрили, і ми розділені. Все, що нам лишається, ось цей маленький екран телефону. І коли ми побачимося знову, я навіть не уявляю. Утім, є випробування куди важче, коли чоловік, дружина, а ще й діти тижнями зачинені в одному приміщенні. Це Іван Ганзера, перший переможець першого сезону «Голос України». Саме там, за лаштунками «Голосу», ось ця дівчина попросила співака про спільне фото. Через рік вони вже чоловік і дружина, через два їх уже стало троє. Я думаю, якби не Соня, то, можливо, і взагалі нашої сім'ї не було там. Вони здавалися взірцем гармонії у родині. Сонь, ти щаслива? Ну, бачите, ми щасливі! Аж раптом Оля поширює допис. Олю, чому з'явився такий пост? Чому такий пост? Та просто здають нерви. Бути разом з чоловіком 24 години на добу Оля звикла, бо вона і звукорежисер, і агент, і очі Івана. Ну, за останні 8 років ми розлучались буквально на годину, на півтори, на дві в день. Це коли я ходила в тренажерний зал. Але їх гармонія просто таки луснула під натиском карантину. В Китаї там після закінчення люди побігли масово розлучатися. Нас це не мене також. Конфлікт зрів із першого дня. Оля скаженіла від людей, для яких карантин наче не існує, і які стаями гуляють під її балконом. Люди, які не придержуються цих всіх речей, вони просто затягують цей час, який я маю насильно сидіти вдома. Мене це дуже сильно, навіть не дратує, мене це пригнічує. А Іван, навпаки, перейшов на бік лібералів. Він більш лояльно відноситься до цього. Хочуть так – хочуть. Не хочуть – так не хочуть. Я не так лояльна. Утім, граната вибухає, коли в інтернеті з'являється фейковий допис. Ніби корона вже у їхньому місті – Коростені. У мене був шок. Мене зразу кинуло в піт. Я дуже почала нервувати, що все, вже воно близько. От. Ну і на фоні цього в нас з'явилась суперечка. Суперечка така гаряча, що Оля натякає на розлучення просто у себе в сторінці. Раніше такого не було, щоб ви так сперечалися? Взагалі не було. Ось у Китаї тільки відступив коронавірус, почалася епідемія розлучень. В одному лише Раксі міста Дажо за три тижні побажали розлучитися 300 сімейних пар. На превеликий жаль, в групі ризику досить багато сімей. Оксана Зінько – доктор психологічних наук. І вона вважає, що Україну, як і Китай, не омине хвиля розлучень. В першу чергу це сім'ї, в яких є маленькі діти. Це ті сім'ї, в кого діти близько 3 років, або в шлюбі вони близько 3 років. Тому що ці сім'ї саме і переживають свою першу нормативну кризу у своєму житті. Також номінанти на розрив – батьки підлітків і пари, в яких діти вже вилетіли з гнізда. Якщо у сім'ї, звісно, була криза, і ми отримуємо додаткову кризу зараз, додатковий стресовий фактор, який може призвести до розлучень. На думку Олени, карантин – це лише ліхтарик, який підсвічує проблеми, які до того існували в сім'ї. Але я закликаю до того, щоб кожну кризу ми сприймали як можливість вдосконалити, в першу чергу, себе. Це ваші дзеркала, які дають можливість вам пізнати себе, і щоб ви себе побачили зі сторони. Тим часом Оля Ганзера образи на чоловіка не тримає. Переспала з цією думкою, подумала, що просто треба йти далі і по можливості не обговорювати. Просто цю всю ситуацію не обговорювати. Бо врешті головне не тільки захистити себе від вірусу, а й вберегти родину. Зараз не можна, бо це просто буде жах. Бо все ж таки я надіюся, що карантин скінчиться. І ми будемо всі живі, здорові, у нас почнеться нове життя.